Розберемо тему, яка дуже важлива на сьогоднішній день. Це коронавірусна інфекція котів. І ми прослідкуємо весь ці етапи дуже важливі від коронавірусу до ФІПу. Так, і будь ласка, напишіть в чат, чи вам чутно мені, чи зв'язком все добре, щоб ми розуміли, чи починати. Так, все добре. Тоді розпочинаємо. Так, ознайомлення, в принципі, з коронавірусною інфекцією. Я думаю, що ви в своїй практиці як розвідники ви зустрічались. Це така дуже недооцінена тема і вірус, тому що розповсюдженість масштабна, дійсно масштабна і, на жаль, проблематична у диференціації та лікуванні. Взагалі, коронавірусну інфекцію ви зможете для більшого свого розуміння порівнювати з коронавірусною інфекцією у людей, тобто да, цей вірус COVID. Це вам буде легше зрозуміти, в чому взагалі проблема. Дивіться, спочатку ми розберемо, що коронавірусна інфекція, вона є РНК-вірусом. І він взагалі присутній в багатьох популяціях кішок по всьому світу. Тобто в нас уражуються не тільки домашні кішки, не тільки породисті кішки, в нас, в принципі, можуть хворіти і гепарди, і сервали, і так далі. Тобто навіть в дикій природі він розповсюджений. Взагалі 80% кішок, вони так чи інакше, але вони зустрічаються за своє життя з коронавірусною інфекцією. І тут вже нас питання, як це вплине на організм тварини. Тобто, взагалі, коронавірусна інфекція загалом вона має два штами. Як в нас має штами свої, так розповсюджені із різними симптоматиками, так і в нас має коронавірусна інфекція саме котів два штами. Перший штам це найрозповсюдженіший кишковий коронавірус. І другий штам це вже інфекційний перитоніт. Тобто це вже кишковий коронавірус, який просто мутував, і в нас для кожної тварини свій індивідуальна така поломка гену, яка призводить до інфекційного перитоніту. З приводу розповсюдженості, так, інфекційний перитоніт це не така глобальна проблема, але в наш час, в нашій епізодичній ситуації в Україні, вона зустрічається набагато більше на сьогоднішній день по статистиці нашій власній. Далі, з приводу коронавірусу взагалі, від симптоматики до проявів і до лікування. Коронавірус. Взагалі, цей коронавірусний ентерит, так, кишковий коронавірус, якщо будемо так, ну, краще виражатись. Кишковий коронавірус. Взагалі його відносять до хронічних вірусних інфекцій. Але насправді 5 від 5 по статистиці міжнародній, глобальній, від 5 до 14% тварин, вони стійкі до коронавірусу. 70% вони переносять коронавірус як транзиторну інфекцію. Просто вони зустрічаються, перехворівають, так, елімінують з організму і все. В них є свій імунітет незначний в подальшому при зустрічі з цією інфекцію, але є такий момент, що тварина також може впродовж життя зустрічатися з цією інфекцією і може також по новому етапу нею перезаражатись. І 13% в нас залишаються персистуючими носіями. Це відбувається, коли в нас є супутні якісь проблеми або імунодефіцити в організмі, коли в нас імунітет не може посприяти все-таки елімінувати, тобто витіснити цей вірус з організму. Тому вони залишаються персистуючими носіями на більшість досить великий період свого життя. І тільки 1-3% вони дійсно інфікуються інфекційним перитонітом, тобто в них виходить
мутація вірусу в інфекційний перитоніт. Сам інфекційний перитоніт, відразу скажу, що він для інших під час, тобто захворювання, так, при вже клінічних проявах, він не заразний для інших тварин, для інших кішок. Тобто інфекційний перитоніт – це мутаційний вірус кожної тварини індивідуально, тобто він не передається. Далі. По шляху передачі. Шлях передачі в нас це фекально-оральний, тобто непрямий. Як це відбувається? Тобто, коли тваринка десь там какає, так, розповсюджує свої калові маси, наприклад, там з лотка прийшла лапками, десь вона походила, і всі ці в нас частинки вірусу, вони попадають в організм іншої тварини. Тобто це не повинно бути обов'язково якийсь дуже щільний контакт в плані там вилизування, кусання або якимось венеричним шляхом. Ні, це непрямий фекально-оральний. Як це відбувається? Тобто вірус, він попадає саме в носоглотку, і саме в носоглотці він починає свій перший шлях реплікації, тобто розмноження. З проявів. З проявів в нас такі дуже неспецифічні. Всі ознаки кишкової інфекції, тобто це діарея, це чутливість травлення, тобто реакція на, в принципі, раціон, це тошнота, це діарея. Навіть, в принципі, по клінічному аналізу крові, там, в принципі, може бути якісь незначні відхилення, але вони не специфічні взагалі. Далі з проявів у молодих тварин або у старших, так, тварин. А якщо це якісь молоді тварини, так, вони мають прояв саме тонкокишкової діареї. Якщо ми говоримо про старших немолодих тварин, там 10-12 років, то все прояви більш товстокишкової діареї. І саме в товстому відділі кишківника цей вірус дуже добре і дуже давно по срокам може там сидіти і просто інколи розповсюджуватися, тобто виділятися скаловими масами. Як це виходить? Деякі тварини, вони можуть бути взагалі виділяти цей вірус тижнями, місяцями, і навіть руками, тобто просто постійно, тобто якимось періодами виділяти. Там це може бути тиждень, якась у нас здухання інфекції. Далі через місяць вона також починає виділяти вірус з організму скалом. Також є такі фактори, які сприяють цьому. Це, наприклад, перезараження. Якщо там в нас в скупченні є декілька тварин, так, і в них також є виділення цього коронавірусу, в нас виходить просто якесь замкнуте коло, коли вони один одного починають перезаражати. І у вас фактично у всіх ну, тобто виникає перезараження різними штамами цього вірусу. І дійсно змінюється антигенність і, в принципі, чутливість до можливості в мутації вірусу до ФІПу. Інколи в якихось випадках ми не спостерігаємо саме виділення з яскравими клінічними симптоматикою, тобто це не завжди може бути навіть діарея якась або там розлад. Так, це може навіть просто виділятись при нормальному самопочутті і без клінічних проявів в зовнішнє середовище. Далі. З приводу, так, від цього є в нас лічні запитання з приводу, чи має ще якісь шляхи передачі цей коронавірус. В нас так проводяться дослідження, завдяки яким ми підтверджуємо ту чи іншу висновок. Так, наприклад, щодо трансплацентарної передачі, наприклад, від матері до тваринки. Так, надзвичайно рідкісне явище, тобто це вже тваринка під час виношування плодів, вона вже повинна під час вагітності захворіти ФІПом, тобто під час вагітності в неї вже повинен розвинутись ФІП, щоб в нас так якась трансплацентарна передача відбулася. Але, скоріш за все, в нас просто кошенята, вони будуть мати антитіла материнські, і далі вже просто під час
сумісного утримання, вони вже можуть отримати якісь часточки цієї інфекції, бути вже серопозитивними, тобто мати антигенні структури проти цього коронавірусу. Далі я розкажу, що саме я маю на увазі, як серопозитивність і що вона для, як вона взагалі важлива для діагностики подальшого коронавірусу. Далі, з приводу передачі коронавірусу через переливання крові. Це не повідомлялося і не зафіксовано такий шлях передачі. З приводу векторного моменту передачі, це мається на увазі через укуси комах, тобто через також бліх, не зафіксували. Проводили дослідження, не було такого також підтвердження цього факту, що через якісь укуси векторна передача в нас дійсно є. З приводу інфікування, взагалі у розплідниках кошенята зазвичай інфікуються в молодому віці, у віці кількох тижнів. І з приводу статистики це підтверджується, що молодий вік, менше одного року, він був суттєво пов'язаний з виділенням коронавірусу. Тобто до року тварини з більшою вірогідністю будуть мати великий відсоток виділення коронавірусу саме в зовнішнє середовище. З приводу зараження. Коли після природного зараження коти починають виділяти вірус із фекаліями вже через 2 дні і продовжують виділяти, знову ж таки повторюсь, протягом днів, тижнів, місяців, іноді навіть протягом життя. Тобто це постійна персистуюча інфекція. А виділення, так, вона може тривати від кількох тижнів і до місяців. Потім припиняється або виникає з перервами. Та може повторюватися через повторне зараження в ендемічному середовищі. Тобто це якраз ось такий замкнутий кол. Оскільки імунітет від коронавірусу, він є короткочасним. Тобто він не тримається так на все життя, він має властивість також пригнічуватись зі сторони паралельних факторів, які впливають на організм. Далі. З приводу діагностики. Дуже велика помилка, це навіть стосується багатьох ветеринарних лікарів. Тому що, по-перше, коли в нас є підтвердження якоїсь гіперчутливості травлення, у нас ентеропатія аутоімунна, так? Лікар вам не може це поставити до того часу, коли він точно не виключить в нас персистуючу коронавірусну інфекцію. Тобто тільки після цього ви можете стверджувати, що ваша тваринка не передає коронавірус зовнішнє середовище, так? І це не є якоюсь там харчовою гіперчутливістю або непереносимістю. Також є такий дуже великий міф, що високий титр антитіл до коронавірусу, це в нас вже є ФІП, або одноразове тестування тварин там як експрес-тестом, так? Він це вважається там антитіла та серопозитивність. Це не стверджує, що тварина прям виділяє навколишнє середовище вірус. Серопозитивність, тобто наявність так, там позитивної діагностики по експрес-тесту або методом ELISA, яка здається в лабораторію на титр антитіл, так, якщо серопозитивний, якщо великий титр антитіл, це не рівняється виділенню активному коронавірусу. Це може просто значити те, що тварина зустрілася з цією інфекцією, вона її викинула з організму, і в неї є короткочасний імунітет. Тобто це може означати таким чином. Далі. Як ми повинні розуміти результати ІФА? У ветеринарії зазвичай по методу ІФА досліджують переважно імуноглобуліни G. При ідентифікації високого рівня титру імуноглобулінів G можна зробити висновки, що наявний імунітет до даного виду патогену, але неможливо дати заключення, що в даний момент патоген присутній в організмі. Для цього вже потрібно ідентифікувати імуноглобулін M. При високому титрі цих антитіл можна робити висновки про наявність патогену в даний момент. Але також
Ми повинні розуміти про серологічне дно, період від моменту інфікування до моменту вироблення імуноглобулінів G. В цей період виникає найбільше пошкодження організму і може продовжуватися від декількох днів до тижнів, приблизно 21 день. У нас виникає виділення. Також, чим вище титр нам приходить, так? Тим більша ймовірність виділення коронавірусу у кішки, а також тим більша частота виділення коронавірусу з фекаліями. Але також ми повинні розуміти і про вірусне навантаження. Це не один неодноразова акція. Тобто ми не повинні зробити там тест, потім титри антитіл, і в нас один за один раз, і в нас приходить позитивно. Ми все кажемо, що в нас все тварина виділяє вірус або там серопозитивне. Через тиждень ми повинні повторити. Якщо він негативний, ще третій раз ми повинні через тиждень повторити ці аналізи і зрозуміти, якщо також він негативний, то ми можемо стверджувати, що в нас просто перший раз була хибно позитивний результат. Таке, на жаль, може бути через інгібованість коронавірусу і через мутації. Тобто це може бути. Далі. Далі, в принципі, щоб поставити діагноз кишковий коронавірус з активним виділенням, нам потрібно оцінювати комплексно ці методи і аналізи. Тобто, ви здаєте аналіз по методу ПЦР, тобто це аналіз скалу на ПЦР діагностику коронавірусу, і аналіз по методу ІФА, тобто на серопозитивність та на імуноглобуліни М для виявлення титру антитіл до коронавірусу. І це буде комплексний підхід для підтвердження ФІП і для підтвердження коронавірусу. Тобто, щоб зрозуміти, так, чи в нас виділяється кишковий коронавірус з фекаліями, вам потрібно обов'язково комбінувати ці методи. Тобто, ПЦР, калу. Перший раз здаєте, оцінюєте комплексно, є сумніви, перездали краще другий раз, через тиждень. І так до місяця ви можете здавати кожен тиждень, щоб зрозуміти дійсно підтвердження цього кишкового коронавірусу. Це дуже важливо, тому що, на жаль, через індивідуальне, так, чутливість цього вірусу і взагалі його реплікацію в нас можуть бути прихресні реакції, і дійсно може в нас хибно негативні і навіть позитивні результати приходити. Тому, щоб впевнитись, нам потрібна декількаразова така акція підтвердження цього наявності цього вірусу. З приводу лабораторій, так, в нас є, на жаль, не так багато лабораторій, які ми можемо довіряти. Зазвичай ми здаємо в Zoolabics, це лабораторія, яка себе добре зарекомендувала, та на наявність і кількість ДНК частин вірусу в крові, це Полтавський дослідницький інститут, який робить багато таких, в принципі, в нас аналізів, і до яких ну, ми не маємо претензій. Тобто, з приводу адекватності виконання аналізу, ми довіряємо цим двом лабораторіям. З приводу також є в нас таке твердження, що проводились дослідження, і щоб зрозуміти, які взагалі породи тварин вони більш сприятливі до захворювання кишкового коронавірусу, та які тварини більшому ступені і з більшою вірогідністю вони далі мутують, в яких далі мутує вірус в вірусний перитоніт котів. Це проводилося в японському дослідженні. Взагалі було взято 17 тисяч кішок, тобто це дослідження суттєве. Тобто масштабне, і з приводу поширеності антитіл коронавірусом становила від цих 17 тисяч 67% саме серед породистих кішок, і тільки 31% у неплемінних. Також з приводу породної передумови серед чистопородних кішок у цьому дослідженні в Японії показала найменше, так, титр антитіл до коронавірусу. Це американська короткошерстна, гімалайська, східна, перська та сіамська породи. І, на жаль, велику поширеність
В нас показали це шотландська вислоуха, мейн-куни і норвезькі лісові кішки. Також з приводу в нас є таке твердження, що в нас є так, у кішок є групи провін, і що фенотип котячої групи А, Б він не пов'язаний з позитивним статусом антитіл до коронавірусу, тобто немає зв'язку між групами кров'ю та передачею. Ніж тобто немає зв'язку між групами крові та передачею. Так. І найбільше такий чутливий момент це лікування. Тобто, якщо ми побачили так виділення стійке коронавірусу, якщо ми це підтвердили, якщо в нас так дуже багато кішок в розплідниках, які контактували, які поміж собою також могли перезаражати цією інфекцією, і в нас постає питання щодо лікування. Так, в принципі, так, в нас є симптоматичне лікування для зниження взагалі цієї симптоматики та стабілізації стану тварини, так? Але основний момент у нас залишається кишковий коронавірус. І тут такі моменти, що лікування кишкового коронавірусу воно виправдано, але тобто, якщо в домохозяйстві є кішки з інфекційним перитонітом кішок і кішки-носії з ознаками хронічної ентеропатії, але ми маємо використовувати лікування тільки тоді, коли в нас не сумнівні випадки, а дійсно підтверджені, щоб уникнути резистентності. На жаль, так, в нас є взагалі з'явилось дуже багато препаратів з доведеною ефективністю щодо взагалі коронавірусу та взагалі ФІПу. Їх дуже велика кількість. Але також є такий основний момент в нас ускладнення це доступність та транспортування. Тобто, якщо ви з цим зіткнулись, так, і думаю, що в принципі в практиці ви зустрічали багато випадків, напевно, і коронавірозу цієї плутанини, і в принципі ФІПу. І ви знаєте, що в нас існує препарат GS, в нас є і пероральна форма таблетована, і ін'єкційна форма. І також ви знаєте, що в нас є такий аналог і лікування як молнупіравір, це таблетки, які використовуються для лікування коронавірусних хворих у людей. Також у нас є і ремдесивіри, тобто і в пероральній формі, але це більш вже западна тема, тобто проблеми з транспортуванням, те, що я мала на увазі, і взагалі, в принципі, з знаходженням тут в Україні ремдесивіру саме ін'єкційної форми, тому що він також дороговартісний і також не так широко розповсюджений, і нам також потрібен час для транспортування доставки. І є такий момент, що в нас є доведено, що як антибіотики в нас викликають резистентність, так і ці препарати в нас можуть не працювати, якщо ми застосовуємо їх один раз. Тобто, в нас також є резистентність до препаратів GS-у і та препаратів молнупіравіру не так, в принципі, високий відсоток, але по більшій частині це всі аналоги нуклеозидів, всі препарати ремдесивіри, GS різних видів, вони викликають в нас резистентність. Тобто, якщо ви, наприклад, там полікували коронавірус, то якщо це не 100% гарантія, що ви його вилікуєте і повністю ви його переможете, так, це може навіть в подальшому все ж таки мутувати в ФІП, і тоді лікування у вас ФІПу значно ускладнюється, тому що у вас буде резистентність до препарату, і у вас ще більш звужується коло доступних препаратів, які можуть спрацювати. Але якщо в нас виникла вже така ситуація, коли ми повинні виконувати лікування, то краще застосовувати все ж таки препарати саме пероральної форми, тобто ті, які будуть або в таблетованій, або в капсульованій формі. Наприклад, препарат вибіру молнупіравір, який використовується по 10 мг на кілограм один раз на добу від 4 до 7 днів. Тому що молнупіравір, тому що кишковий коронавірус, він реплікується в нас в
кишковому епітелію. Тобто, якщо препарат буде вже першочергово йти у місце реплікації вірусу, його розмноження, він прямою дією буде на нього впливати та вбивати. Тому краще використовувати все ж таки пероральні форми, і це така буде перестраховка до подальшого життя тварини. Так, ми даємо більше шансів на виживання саме від ймовірного мутування штаму ФІПу. Після зараження, так, як же я вже сказала, що в нас реплікація вірусу першочергово відбувається в носоглотці та ентероцитах, а виділення вже відбувається періодично. З приводу вакцинації ми також це розглянемо, це також дуже чутливі моменти. Далі, коли у вас відбувається ось цей перехід від кишкового коронавірозу до вірусного перитоніту кишок? Взагалі, те, що ви повинні врахувати, це умови виникнення. Тобто, саме дослідженнями підтверджених фактів щодо причин дійсних, що викликає такий тригер, що є якимось тригером для мутування і переход кишкового коронавірозу до ФІПу, ще проводяться дослідження, але по статистиці виділені фактори більшої вірогідності мутації. Тобто це послаблення імунної системи, це враховується супутні інфекції та стрес. Супутні інфекції, на жаль, в кишок їх дуже велика кількість інфекцій та бактерій носійство, яке може хронічно просто протікати безсимптомно. І стрес. Стрес в нас велике значення, дуже велике масштабне значення має саме для кишок, тому що кишки взагалі вони всі чутливі до стресу, так? Це ми наперед потім забіжимо. Я вам більш детально розповім, що взагалі можна зробити для зменшення цієї вірогідності і для зменшення стресу. Далі, вік. Молоді до 3 років кішки вони можуть з більшою вірогідністю, так, в них оцей період є піком можливості мутації. Та другий такий пік – це старші кішки, починаючи з 10-12 років. Та можливі генетичні фактори, як ми вже розглянули і затронули цю тему, що в нас є передумови саме породні та генетичні. Далі, коли в нас вже мутує вірус, для вас важливо, в принципі, це вже вам на допомогу приходить ваш лікар, ваш ветеринар, до якого ви звертаєтесь, який взагалі вас спостерігає, тому що в кожному розвіднику є свій ветеринар, і ось він вже повинен вчасно зреагувати та звернути увагу. І, в принципі, ви повинні звернути увагу, що це найперші клінічні прояви можливого вірусного перитоніту кішок, вони дуже неспецифічні. Тобто це субфебрильна лихоманка 39,5, це анорексія. Тобто тварини просто трішечки худіють, трішечки збрасують вагу, менше їдять, в них є лихоманка, так, ми можемо інше, ну, ветеринари можуть підозрювати, в принципі, інші супутні інфекції, не першочергово ФІП, так, може бути анемічні. Це вже як наслідок прогресування вірусного перитоніту. І перше те, що можете замітити там якусь задишку з приводу, так, збирання якогось рідини в грудній порожнині або зміни в очах. Тобто в нас є такі дуже специфічні ознаки, тобто ви не зможете це не помітити. Тобто це вже прям яскраві є відхилення. По формам прояву, на жаль, також це дуже багато моментів з приводу, що це може бути і волога, і суха, і волога з невролічною формою, тобто у вас може бути і випід грудні або чревні, і додатково ще невролічна форма, або додатково офтальмологічна форма, або тільки невротоофтальм, або взагалі комбінована. Тобто варіантів дуже багато, і тут вам повинен допомагати вже ветеринар. А ви як власники, так, як
люди, які, в принципі, від самого народження з цією твариною, і ви можете прослідкувати і, в принципі, допомогти вашому ветеринару поставити цей діагноз. Тому що якщо були признаки якогось кишкового коронавірозу, якщо ви самі ідентифікували з приводу аналізів, так, ви знайшли серопозитивний кишок у своєму розпліднику, так, це дуже буде велика допомога і, взагалі, рішення проблеми. Так, з приводу вакцинації. Як ви знаєте, в принципі, так, що, я думаю, ви вже зіштовхувалися з таким питанням великим щодо вакцинації. Що ж нам робити, як взагалі застережити тварин від коронавірусної інфекції? В нас на сьогодні розроблена тільки одна вакцина, на жаль, одна вакцина від Zoetis. Але вона ліцензіона, тобто має ліцензію тільки в Канаді, США та в Австралії. Все. Навіть в Європі немає ліцензії. І додатково тут є також моменти, що це оронозальна вакцина, тобто вона вводиться в носову порожнину. Такий момент, що перше, доступність. Не можна доставити так в Україну цю вакцину знайти. Це просто нереально. Якщо доставити, то в принципі умови доставки та взагалі її ефективність вона буде рівна просто нулю. З приводу віку, ліцензія на використання є тільки з 16-тижневого віку, тобто раніше не можна. Але в нас тут інша проблема, що до 16-недільного віку в нас вже багато кошенят, тварин, вони вже є серопозитивними, тобто вони вже мали контакти з коронавірусом. І якщо вони вже серопозитивні, якщо в них є антитіла, вакцина або перше, вона не буде ефективною, а друге, вона може призвести до ще більшої вірогідності таким точком до розвинення і виникнення вірусного перитоніту. Про температурну залежність. На жаль, температурна залежність вона повинна дуже чітко зберігатись. 39 градусів, при яких вона повинна вводитись в носову порожнину. Але це також дуже сумнівно. Тобто, якщо ви десь прогавите цей температурний режим перед введенням, під час введення так, у тварини в носову порожнину, це може не спрацювати просто. Що ми також маємо? З приводу кратності вакцинації, якщо все ж таки так, ви знаходитесь десь, може, в Штатах або в Канаді, або в Австралії, то так, ми повинні спочатку продіагностувати на сероnegативність або позитивність кошенят, так, починаючи з 16-тижневого віку, і вводити дозу, першу дозу. Через 3 тижні після введення дози ви повинні виконати ревакцинацію, тобто такі умови. Якщо була проведена первинна вакцинація, можна розглянути, в принципі, щорічну вакцинацію, ревакцинацію, але в нас немає досліджень, немає стверджувань, що тобто, чітких рамок, підтверджених щодо тривалості імунітету при вакцинації. Тобто, і, в принципі, ідентифікувати ми не зможемо, чи є в нас імунітет від коронавірусу чи ні, тому що це також послідовні один раз в 2-3 місяці здача на серопозитивність, так, кишок, і серопозитивність у нас може після вакцинації бути і за рахунок вже введеної вакцини. Тобто це дуже заплутана ситуація, але в нас є вихід, що зараз проводиться дослідження з приводу нової розробленої вакцини від Американського коледжу в Канзасі, які проводять дослідження з приводу нового типу вакцини. Вона вже більш буде ефективна, тому що
Як взагалі ця вакцина буде вводитись підшкірно, як і інші вакцини, і вона буде діяти на інші фактори, на інші геноми коронавірусу, щоб допомагати виконувати імунітет, тобто збільшувати імунітет свій власний проти коронавірусу, тобто змінюючи геном самої коронавірусної інфекції. Так, це важко для розуміння, але ви повинні розуміти, що наразі вакцинація, яка в нас є, вона недоступна. А якщо навіть буде доступна, то в нас дуже багато є спірних моментів щодо її використання і умов використання. І ми чекаємо вже нову затверджену вакцину. Обіцяли, що у 2023 році вона з'явиться, але дослідження, точніше, ліцензія на неї, вона ще не вийшла і не затверджена. Тому, скоріш за все, нам потрібно слідкувати за новинами впродовж 2024 року. Ось і сподіватися, що в нас вона буде в доступі колись. Але це така надія на майбутнє. З приводу взагалі дезінфекції, нам дуже пощастило з тим, що в нас коронавірусна інфекція, якщо так, ви виявили себе у себе в притулку в розпліднику вже оцю інфекцію, то сама вона не дуже, точніше, чутлива до більшості домашніх дезінфектантів, хлорвмісних. Але будьте уважні, звісно ж таки, що при використанні з тваринами, з кішками в контакті. Тобто ви повинні виконувати, тобто у вас повинні бути зазначені періоди дезінфекції, під час яких ви повністю так прибираєте, дезінфікуєте все приміщення і на цей час відселяєте тобто в інше приміщення котів, які там знаходяться. З приводу прання, там, наприклад, лежанки, підстилки, коври, вони всі повинні оброблятися або пранням при 60 градусів, так, інфекція чутлива до такого температурного режиму, або виконувати пару очистку, та, там, наприклад, один раз на тиждень виконувати якусь глобальну дезінфекцію. З приводу бактерицидних ламп також є можливість її придбати і виконувати дезінфекцію і додатково ще нею, знову ж таки, без присутності тварин, і що вона також має свій вплив на цю інфекцію. З приводу правила нових тварин у розпліднику, така рекомендація, щоб у вас кожен помет він повинен бути окремо від іншого. Тобто для кожного помету у вас повинні бути окремі приміщення. Тобто, щоб вони не контактували разом. Наприклад, це може бути популяція до 5 кішок, так? Інша популяція до 5-8 кішок, щоб разом не було контакту, тому що для вас буде легше проводити діагностику, так? І дезінфекцію з меншою кількістю. У вас повинна бути зона карантину, сіра зона, так? Оброблена. Коли, наприклад, у вас поступає в розплідник якась нова тварина, у вас повинен бути час для виявлення на серопозитивність цієї кішечки. Тобто ви повинні впевнитись, що в неї все добре, що вона не може перенести коронавірусну інфекцію до здорових тваринок. І мінімізація стресу. Тобто під час, наприклад, місяць потрібен, щоб провести серологічне тестування, впевнитись, щоб тварина здорова. І за цей час ви повинні зробити максимально все, щоб мінімізувати стрес. Стрес – це основний просто фактор, тригер для мутації вірусу в вірусний перитоніт кішок. Кішки – це все ж таки тварини, можна сказати, просто з іншої планети. В них все не так абсолютно, як у собак, як у людей. Це просто, навіть є таке розуміння від фалінологів наразі, що кішки ще проходять період одомашнення. Тобто вони ще, можна сказати, дикі тварини, які мають дуже сильні
інстинкти збереження, тобто охотника, збереження своєї території. Тому, якщо у вас там є, да, популяція тварин, яка вже довго знаходиться разом, так, в одному приміщенні, вони мають свої запахи, своє місце, і до вас долучається ще якась тварина з іншим запахом, це пряме конкурування між особинами. Тобто вам потрібно зробити максимальну обстановку таку, щоб тобто знизити стрес і фактори ризику до максимальних значень. Далі, що ми робимо? Якщо у вас поступає кішечка в розплідних, так, ви її розміщуєте в таку сіру зону, ви проводите тестування, і кожен тиждень протягом місяця ви повинні проводити і ІФА, і ПЦР-кало на аналіз для підтвердження серопозитивності та активного виділення вірусу і можливості подальшому виділення цього вірусу. Ось, якщо ми маємо на увазі скринінг розплідника на присутність, так, профілактично просто, щоб розуміти, так, чи в нас є або немає в розпліднику цієї інфекції. Ви встановлюєте регулярні серотестування, тобто експрес-тести, кров на також методом ЕЛАЙЗА на імуноглобуліни М і ПЦР-кало кожні 2 місяці. І далі, якщо ви виконуєте це вперше, тобто ви розумієте, що вам потрібно це провести, ви не впевнені там, да, там щодо здоров'я інших тварин, то кожні 2 місяці ви проводите це дослідження і розмежовуєте також позитивних та негативних кішок по вже результатам ПЦР-кало. Далі, в принципі, віддачі тварини, так, якщо ви там її пристраюєте в нову сім'ю, так, краще обговорювати ці моменти, коли в нас так є можливо коронавірусна інфекція, але не факт, що вона мутує. Тобто це вже більш залежить від паралельних факторів і здоров'я організму тварини, так, на подальше розвинення ФІПу. Але краще попереджувати і краще дійсно робити такі зони, сірі зони, які ви можете помістити тварин, які мають такий дуже сумнівний результат по тестуванню. З приводу профілактики стресу. По-перше, що так, якщо у вас ви розділили там на купки тварин, так, родичів, в різні кімнати, ви повинні забезпечити їм максимально комфортне так існування. Тобто, по-перше, дезінфекція на перше місце, що у кожної групи тварин, які утримуються в окремих місцях, повинні бути свої захисти в плані прибирання, тобто всі інструменти прибирання вони повинні бути індивідуальні. Тобто, наприклад, як роблять в притулку, як да, зображено на середній картинці. Також для мінімізації стресу, щоб тварини не стресували в приміщенні, щоб в них не було якогось конкурування, або вони мали можливість кудись. Можна сказати, щоб їм можна було кудись свої такі хижацькі інстинкти виплескувати. Тобто, можливо, тобто створення таких зон, як з поличками, з домиками, своїми власними. Можна також застосовувати феромони котячі в польовий, він дуже класно працює. Тобто, на кішок, щоб створювати таку атмосферу спокійно, тому що він створений на основі котячих гормонів, які виділені з усиків котиків, тобто на основі такій формулі. А далі це може навіть бути такі вуличні ділянки, огороджені також з такими домиками або поличками для котиків, щоб вони також мали куди, в принципі, всі свої хижацькі інстинкти виплескувати. Також з приводу лотків.
Так, як тобто ми знаємо, що вже як зрозуміли, що в нас розповсюдження, воно взагалі першочергове це фекально-оральне. Тобто котик так пішов, покакав, своїми лапками він розніс цю кишкову інфекцію, так, і вже контактуючи інші тваринки, вони все це до себе прийняли. Тому краще використовувати не один лоток, а декілька лотків, і щоб він був модифікований. Тобто рекомендація в тому, щоб встановлювати такі лоточки, вони автоматичні, тобто котик ходить, попісє, покакає, і відразу реагує система і змінюється на новий наповнювач. Тобто, по-перше, це герметично закрита, по-друге, це автоматичне прибирання, так, і максимальне зменшення можливого переносу цього вірусу між іншими тваринами. Тобто це такі додаткові засоби для зменшення взагалі ризиків і факторів для подальшого тригеру в розвитку вірусного переніту кишок і профілактика для поширення коронавірусної інфекції. Так, це незначні моменти, але вони дуже важливі. Насправді вони дуже важливі, і тому потрібно над цим задуматись, так, а і особливо про сірі зони і про дезінфекцію. Так, в принципі, на цьому все. Я чекаю ваші запитання, тому що дуже складна тема, і для сприйняття, так, якщо там немає якогось там, медичного досвіду, це досить складно для сприйняття. Тому давайте розбирати, які моменти вам не зрозумілі. З приводу інтервалів, так, є все це на основі досліджень. Так, ви можете знайти на сайті PubMed, там з приводу скринінгу в нас є стаття, так, підтверджена дослідженнями. Так, все написала, де ви можете, там, в принципі, вказано про кратність скринінгу. І чекаємо тоді питань. Так, про лабораторії я сказала, що, в принципі, ми здаємо в Zoolabics, так? Зараз тут напишу. Або Полтавський дослідницький інститут. Так, з приводу ремдесивіру, так, в нас є протоколи, так, з якими в нас користуються західні наші колеги. Ми, в принципі, в наших реаліях ми використовуємо зазвичай джез, так, перорально або ін'єкційна форма. Ремдесивір також можна достати. Зараз я вам відкрию лекцію. Так, це можна, в принципі, протокол знайти в доступі публічному.
Ось. З приводу, да, ремдесивіру, те, що питала. В них є яка схема в них на заході. Тобто в них є два етапи. Перший етап це ремдесивір. Його можна використовувати або внутрішньовенно, або також підшкірно. Такі ж правила застосування, як EGS, тобто це болюча така ін'єкція, яка вводиться також в 6 точок почергово підшкірно, але тут такий момент, що ремдесивір після так розбавлення, після відкриття використання діє його одна доба. Зберігання в холодильнику, тобто одна доба, ви його використовуєте і викидуєте. Тобто далі він не ефективний. Все залежить, коригується від стану тварини і по ступені важкості. Якщо це оральна форма GS, так це вже до другий етап після стабілізації першочергової, далі переходять на GS. З приводу взагалі дозувань. Ви можете собі тут заскринити. Це така табличка, яка дозування коригується в залежності від наявності якихось форм. Тобто невеличка форма, вона завжди в нас лікується дуже важко і більш великими дозами, тобто і довготривало. І взагалі, в принципі, стандартно це розпочинати з 10 мг на кілограм один раз на добу, також само по правилам, як і GS. А в них також є такий момент, що, наприклад, в наших реаліях ми застосовуємо молнупіравір як паралельна і форма найбільш дешевша, ніж там GS. Так? А вони на Заході, у Європі, вони застосовують замість, наприклад, того GS або ремдесивіру мефлокін. Мефлокін – це препарат, який в нас застосовується при лікуванні малярії у людей, але доказана його ефективність як лікування проти ФІПу. Тобто, якщо дуже дороговартісне лікування там весь курс саме GS-о, то переходять на мефлокін вже під закінчення курсу. Коригування в нас також дози залежить від ваги. Тобто, якщо тварина набирає вагу, ми перераховуємо дозування. З приводу препаратів для дезінфекції приміщення, всі хлорвмісні дезінфектанти. Дезінфектанти, але коли ми завжди повинні пам'ятати, що будь-які дезінфектанти, які ми використовуємо з хлоркою, ми повинні відокремити тварин. Тобто ми повинні обробити приміщення, так? Провести пару очистку, можливо, це якась бактерицидна лампа, залишити на час експозиції, так? Декілька годин. І після цього всі залишки прибрати, і тільки тоді можна допускати тварин в це дезінфіковане приміщення. Так, добре. Ну, якщо в нас вже немає питань, ми будемо закінчувати. Я дякую всім, хто приєднався. Сподіваюсь, для вас це була цінна інформація, і можливо для когось також прийшло більше розуміння до
взагалі ці проблеми. Так, і я сподіваюся, це допомогло вам розставити всі точки над «і». І я сподіваюся, що у вас не буде такої ситуації, коли вам прийдеться все ж таки стикатися з цією проблемою. Дякую всім. Всім гарного дня. До побачення.